Вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди о цій порі на вас чекають місцеві новини. Про головні події минулих вихідних та понеділка 6 липня розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Заради життя і безпеки пасажирів для працівників електротранспорту провели практикум з домедичної допомоги. Неприємний сюрприз для водіїв і парковка за бетонними блоками. Чому людей не попередили про початок ремонтних робіт? Два ювілеї, два легендарні гонщики, одна виставка. В музеї машини часу відкрилася подвійна експозиція. Починаємо випуск новин інформацією з фронту. Зранку 6 липня поблизу Верхньоторецького один український воїн отримав поранення. Біля нього розірвалася міна ворожих сил. Наразі стан бійця задовільний, його оперативно госпіталізували і надали необхідну медичну допомогу. Російські збройні формування вели мінометний обстріл з забороненого 120-го калібру. Наші захисники відповідали вогнем з дозволеного озброєння. За минулу добу 5 липня бойовики 8 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. Серед українських військових втрат немає. З боку окупантів – двоє загиблих і двоє поранених. Від початку поточної доби російсько-окупаційні війська діяли агресивніше. До півдня обліковано 6 ворожих обстрілів, у переважній більшості із озброєння, яке давно мало би бути відведеним від лінії бойового зіткнення. На Луганському напрямку окупанти двічі відкривали вогонь по опорних пунктах підрозділів об'єднаних сил неподалік Новгородського. Вночі випустили 20 артилерійських снарядів калібру 122 мм, а вранці 10 120-мм мін. 10 і 20 мін калібру 120 мм відповідно розірвалися в ранковий час на позиціях наших військ в районах Зайцевого і Південного. Рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію, який тримався останні 3 тижні, почав знижуватися. За останню добу на теренах України виявили 543 нових хворих на COVID-19. Станом на 6 липня загальна кількість інфікованих становить трохи більше 49 тисяч. Із них майже 22 тисячі пацієнтів одужали, 1262 померли. За попередню добу загалом було здійснено 10 709 тестів. Із них 6696 досліджень методом ПЛР, а також 4013 методом ІФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків визначається у Львівській області – 104, Рівненській області – 82, Закарпатській області – 54 та в місті Київ – 59. На Дніпропетровщині за весь час пандемії на коронавірус захворіла 1115 людей. За минулу добу в регіоні не виявили жодного нового інфікованого. Натомість зросла інша цифра – плюс 2 пацієнти одужали. За даними Центру громадського здоров'я, їх тепер 977 осіб. Від початку літа на Дніпропетровщині на воді потонули 13 людей, серед них троє дітей. Одного потопельника вдалося врятувати. Інформацію повідомляють на офіційному сайті Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Більшість загиблих, йдеться у повідомленні, нехтували правилами безпеки на воді. Так повідомляють у службі порятунку. От 1 липня на воді в Кам'янському загинув чоловік. Жінку вдалося врятувати. Обоє були у стані алкогольного сп'яніння. А 4 липня неподалік Кривого Рогу у штучній водоймі потонула дитина. Перший день робочого тижня вніс чималі незручності у роботу державних установ, організацій та приватних фірм, що на набережні Січеславській 29А. Це велика 10-поверхова будівля в 3 під'їзди, яку знають як інститут «Дніпроцивільпроект». Розташований тут і 9 канал. Особливо неприємний сюрприз чекав на водіїв. В'їзди на подвір'я безкоштовної парковки їм перекрили бетонними брилами, а на території вже зрання була будівельна техніка. Що сталося і як довго триватимуть роботи, з'ясували наші журналісти. Зранку 6 липня за адресою Січеславська набережна 29А гамірно. Гамірно.
Це розпочалися і тривають демонтажні роботи на ділянці, де раніше була безкоштовна парковка для автівок людей, що працюють у будівлі. Нам сказали, що сьогодні в'їжджають ось сюди, приїхали сюди, треба ось це знімати, убрати. Поки знімаємо бордюри, землю, там далі видно буде. Охоронець Веніамін розповідає, прийшов з вихідних і очам не повірив. Купа техніки працює на подвір'ї. Бетонні блоки та червона стрічка на всіх заїздах до будівлі сигналізують, що в'їзд машинам перекрито. Народ не предупреждений. Зараз приїжджають на роботу, машини негде ставити. Могли б якось предупредити. Десь, може, 60-70 машин паркувалось. В общем, звісно, це велике неудобство. Утром приїхали, стоять блоки, на парковку не заїхати. Парковаться негде. Вот припарковался, остановился, высадил съемочную группу на тротуаре. Великих ускладнень та незручностей у роботі зранку понеділка зазнала служба інформації 9 каналу. Безперешкодно забирати та привозити знімальні групи виявилося неможливим. Наші водії, вони приїжджають вранці і треба їм тикатися, микатися десь. Ну це ж не по-людськи, серйозно. Як оце служба інформації великого каналу має викручуватись. Я вже не кажу про людей, які на роботу просто приїжджають. Тут же люди працюють. Геодезисту Георгію зранку пощастило припаркувати свою машину ще на старому місці. Люди, що демонтували дорожнє покриття, пообіцяли, вийде будь-коли без перешкод. Але виходить, збрехали. Ну, треба мені зручно їхати на об'єкт, стою вже минут 40, напевно. Мені сказали, вон виїжджає, тільки там зараз машина стоїть. А якщо хочеш, спробуй спригни з бордюра там полметрового. Спрашивали, яка машина? Ну, яка різниця? Зі різні машини стоять. Як з'ясувалося, на місці старої безкоштовної парковки мають збудувати нову, платну. Про це йдеться у відповідному рішенні міської ради за підписом виконуючого обов'язки міського голови Олександра Санжари від 18 лютого 2020 року. Згідно з документом, ТОВ «Парк Сервіс Груп», яке займається благоустроєм платних парковок у Дніпрі, отримала дозвіл на упорядкування території біля будинку 29А, що на Січеславській набережній. За роз'ясненнями звернулися у комунальне підприємство «Міськавтопарк» і ось, що нам там відповіли. «Дев'ятий канал вас хвилює, журналістка Інна Шинкаренко. Підкажіть, будь ласка, на набережній Січеславській 29А розпочалося будівництво парковки?» «Без поняття, я не знаю». Це при тому, що одним із напрямків діяльності комунального підприємства «Міськавтопарку» є організація та провадження діяльності із забезпечення паркування транспортних засобів на майданчиках для платного паркування, службових парковок і сприяння створенню нових майданчиків для паркування. У прес-службі міської ради впродовж дня нам теж не надали відповіді. Мовляв, це питання належить до компетенції одразу кількох департаментів. Одну відповідь я не можу надати. Вам доведеться написати нам офіційний запит. Запит служба інформації 9 каналу відправить, а якою буде відповідь, дивіться вже у найближчих випусках новин. Інна Шинкаренко, Ілля Ломовський, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Для працівників Дніпровського електротранспорту провели тренінг до медичної допомоги. Тема лекцій – зупинка кровотечі. Практикум провели інструктори добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Лікарі застерігають, літня спека провокує запаморочення, теплові удари та навіть інфаркт або інсульт. Відчути себе погано можуть і пасажири громадського транспорту або водії за кермом. Як наслідок, вірогідність ДТП збільшується. Щоб знати, як бути в таких ситуаціях, для працівників електротранспорту Дніпра провели тренінг до медичної допомоги. Читали лекцію інструктори добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Тренинг будет заключаться в том, чтобы мы научили наших водителей оказывать медицинскую помощь. Сегодня особенный аспект будет уделен критическим кровотечениям. ДТП часто за собой ведут переломы. Переломы могут вызывать критические кровотечения. Не только переломы, да, могут быть открытые раны, порезы и так далее, которые вызывают с собой критическое кровотечение, да, повреждают сосуды и тем самым у нас увеличивается вероятность именно этого критического вибраса крові. У тролейбусному депо зазначають, надзвичайні ситуації в них бувають рідко. Втім, цьогоріч було два випадки, коли пасажирам у салоні ставало зле і їм була необхідна домедична допомога. Ми повинні наших водителів обучати. Ізначально, ще й в учебному комбінаті проходять обучення. Там порядка 15 годин відведено іменно для по охрані труда і
для оказания доврачебной помощи. В должностной инструкции водителя троллейбуса тоже указано одним из первых пунктов – это оказать доврачебную помощь. Інструктори на лекції змоделювали ситуацію за трьома сценаріями. Що робити, коли немає аптечки поряд, коли є тільки джгут і як зупинити кровотечу за допомогою турнікета. Далі перевірка навичок на практиці. Водійка тролейбусу Лілія першою зголосилась відпрацювати теоретичні знання. Так, пора максимально. Максимально. Вот, максимально. Теперь закручиваем. А как будет? Фиксируем. Теперь в эти же фиксаторы липучки. Так. Теперь мы здесь пишем время. И где еще пишем время? Вот здесь пишем время. Жить будет. И проверяем пульс. Перевіряємо, кровотечі немає, жити буде. Пані Лілія розповідає, керує тролейбусом вже 28 років. За життя бачила чимало ДТП. Згадує випадки, де треба було зберігати холодний розум. Дівчинка попала під машину, у неї був відкритий перелом обох ног. Це найстрашніше, що я бачила. В таких випадках головне не панікувати, всім стоп. Вот. Визиваємо скору допомогу, міліцію, свідчителі, все. Прежде всего спасаем жизнь, потом имущество. Даже если чего-то не знаешь, обратился вот, и оказываешь помощь. Прежде всего жизнь. Стас Коновалов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. А 6 липня добровольчий медичний батальйон «Госпітальєри» святкує 6-ту річницю з дня свого заснування. Його створила доброволиця Яна Зінкевич у 2014 році. Парамедики надають пораненим домедичну допомогу, займаються їхньою евакуацією, а також допомагають людям, які досі живуть на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Діє батальйон досі. За 6 років він розширив свою діяльність. Інструктори «Госпітальєри» проводять тренінги для цивільного населення, а також вишколи для тих, хто цікавиться саме тактичною медициною. У вересні 2019-го наша редакторка Аліна Елєфтєрова їздила на вишкіл і привезла документальну стрічку про виховання майбутніх парамедиків. Зараз навчання не проходять через карантин. Пропоную після випуску новин переглянути наш спеціальний репортаж. 80, два ювілея, 70. Вихідними в музеї часу відкрилася подвійна експозиція, присвячена двом легендам дніпровського мото та автоспорту – Станіславу Журавльову та Борису Пергату. У кожного не менше півстоліття за кермом чимало яскравих перемог і пригод. Як так сталося, що відомий гонщик з Томська проміняв Талін на жовті води? До чого тут фрукти та як на визначення справи життя вплинула французька мелодрама? Про це та інше далі Кирило Бережний. В 60-му году я начал, может, в 61-м начал заниматься мотоспортом. В 64-м я выполнил норму мастера спорта СССР. У 30 років він став чемпіоном України з мотоспорту. 40 пересів за кермо ралійного авто. У 74 завоював срібло на етапі чемпіонату України. Станіслав Журавльов розповідає, і у 80 уявити свого життя без керма не може. Народився у Томську. В дитинстві займався боксом, а під час навчання зацікавився мотокросом. На основні змагання, що проходили в європейській частині СРСР, доводилося їздити мало не по 4 доби в один бік. Тож вирішив переїхати трошки ближче. Зрештою, між Таліном і Жовтими водами обрав українське місто. Договорился, все, что я приезжаю в Таллин. И тут как раз гонка в желтых водах у нас. Ну и получилось, что я не знаю, я уже не помню же, но почему-то у меня девчонки, человека 4-5, может быть, я не знаю, девчонок, молоденькие, хорошенькие, они меня повели в сады. Я же не знаю, что я ем. На Сибири этого нету. Я жую сладкое, вкусное, все. Они меня то попробуй. Я вот так напробовался хорошо. И утром прихожу в этот спортклуб юбилейный, там в желтых водах. Я говорю, я остаюсь у вас. Баян, аккордеон, фортепіано, гітара, народні танці, фехтування, бокс і, звісно, автівки. Другий ювіляр Борис Пергат. Людина різностороння. Незабаром йому 70. Більше 40 років він організовує ралійні чемпіонати, в тому числі перше автораллі в тоді ще радянському Дніпропетровську Дніпро 77. Зайнятися ралі надихнула оскароносна французька мелодрама Клода Лелуша. 66-го року чоловік і жінка. Я коли сів, мужчина і жінка, думаю, навіть про любов. Сидим, смотрим. Вона асистент режисера, а головний герой
автогонщик, испытатель, участник ралли Монте-Карло. И вот когда я все это увидел, я понял, что мне это как-то интересно. И получилось так, что я в автоспорт попал абсолютно с другой стороны. Я с пустовой там стал организовывать сразу ралли. И поэтому я знал, как это делать. И тут же, вот, это первое наше детище. Вот это было начало всего этого движения. Ну, а потом уже пошло-поехало машина, виступлення. Розповіді видатних гонщиків ілюструють світлини, медалі, кубки, особисті речі та багато інших експонатів. Як розвивався мотоспорт на наших теренах, з 5 липня можна дізнатися в музеї машини часу. Про розклад роботи та вартість екскурсії дізнавайтеся на сайті закладу. Для тих, хто ще на самоізоляції, обіцяють короткометражну документалку. Ми за время карантина сняли порядка 12 фільмів о нових виставках. Вони є в Ютубі. Я думаю, що тут теж вийде, що ми знімемо такий короткометражний фільм. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Це всі новини від мене на цю годину. Далі на нашому каналі новини спорту і прогноз погоди. Синоптик Ед навіть на море вас, правда, тільки віртуально. Спеціальний репортаж Аліни Еліфанів також буде у Прагі. Прощаюся з вами до вечора вівторка. Пильнуйте себе і хай щастить.